І до нашого ефіру, власне, вже готова доєднатися Юлія Гуртова, авторка проєкту «П'ята година». Пані Юлію, мої вітання. Доброго дня. Доброго дня. Розповім трошки нашим глядачам, власне, про ініціативу «П'ята година». Всі ми прокинулися о 5 годині 24 лютого, дізналися про те, що на нашу країну напала Російська Федерація, без попередження просто вторглася на наші землі. І ось, пані Юлію, від вас хочеться почути, в чому головний меседж, в чому заключається ваша ідея проєкту, ось названа тією годиною, яка, в принципі, стала для нас такою пам'ятною, вирішальною 24 лютого. Так, дуже дякую. Так вийшло, що за фахом я історик і автор проєкту, про який зараз і буде йти мова. Ідея проєкту «П'ята година» – це ідея, яка наразі на поверхні, правда? Як історик, я розумію, як важливо, коли є не просто офіційний підручник з історії, який можна буде відкрити, почитати, дізнатися, як воно було, а коли можна працювати з джерелами. На сьогоднішній день джерела – це ми з вами, прості люди, українці. І історія кожного з нас на сьогоднішній день особлива і важлива. Кожна історія, як на мене, вона заслуговує на увагу. І тому ми вирішили почати збирати історії. Історії всіх людей, всього нашого народу, які прокинулися о 5 ранку і зрозуміли, що розпочалася війна. Адже дуже важливо, поки наші спогади ще живі, зафіксувати оцю реальність, да? Як воно було насправді, що ми відчули, з якими думками ми прокинулися, з якими думками вже живемо 2 місяці. Бо через пару років, як ми будемо розказувати? Прокинувся, щось прилетіло, схопив себе, сусідів, 15 сусідських котів і 15 діб їхав до кордону. Тобто, розумієте, наші спогади, вони споплюжуються. Да? І от я вважаю, що не можна спотворити нашу історію. Дуже важливо записати, зафіксувати наразі те, що ми відчували, те, що з нами відбулося. Таке перше відчуття війни, смак війни. Наш проєкт, він не комерційний, він повністю волонтерський. У нас є команда, це постійні і непостійні ілюстратори, це маркетолог, піар-менеджер, технічна команда. Наразі завдяки нашій технічній команді на сьогоднішній день вже ми маємо власний сайт, на який можна зайти, подивитися історії проєкту, подивитися історії людей, які вже нам написали, і написати свою власну історію. Для цього треба просто вказати з обов'язкового своє ім'я, звідкіля ви, хто ви є, і ваш вік. Також у нас є Інстаграм, власне, і Фейсбук, де так само можна зайти, почитати, подивитися, підписати, залишити свою історію. Нам пише дуже багато людей з усієї України. Це дуже важливо, це, знаєте, така наразі терапія. Дуже багато людей пишуть: дякуємо вам, ми змогли висловитися. Ми знаємо, що наша історія, нас, звичайних простих людей, вона не буде забута, вона буде почута, вона залишиться. Бо згодом після війни ми надрукуємо книгу, вона так буде називатися «П'ята година». Вона буде проілюстрована тими самими ілюстраціями, над якими зараз працює наша команда. І я мрію, що наші діти, наші онуки, вони зможуть читати таку книгу, аналізувати, мислити, думати, розуміти, що відбувалося з людьми по таким спогадам. Тому буду дуже вдячна, якщо якомога більше людей зможе нам написати, висловитися, поговорити, почитати, бо це дійсно історія нашого народу, яка відбувається просто зараз. Пані Юлія, ми вам вдячні, що, по-перше, знайшли час, долучилися до нашого ефіру, по-друге, за вашу роботу, тому що дійсно навіть психологи радять, якщо вас щось турбує, якщо вам не вистачає ось цього, щоб емоції свої кудись випустити, треба сісти і пописати. Тож ми закликаємо глядачів долучатися до вашої ініціативи, передавати свої спогади, які ми потім, і ми, зокрема, і наші згодом діти, наші родичі, які, можливо, були за кордоном у цей час, будуть читати і матимуть змогу так, але все ж відчути хоча б на хвилину те, що відчували українці
у той страшний день 24 числа. Пані Юлія, дякую. Юлія Гуртова, авторка проєкту «П'ята година», була з нами на прямому зв'язку. Тим часом про людей, які, для яких ось цей ранок, фактично, 24 числа, він щодня починається. Зокрема, ця ніч відзначилася